Ще на початку 2023 року свалявський підприємець, а в минулому рок-музикант Іван Бідзіля, започаткував у своєму закладі акцію. Кожні 5 гривень з піци підуть на підтримку свалявських військових, які виконують бойове завдання у різних гарячих точках України. До слова, підприємець допомагає українській армії 9-й рік поспіль, ще з початку періоду АТО. Як можу допомогти нашим ЗСУ солдатам, Україні, як, тому що фізично не можу, здоров'я не дозволяє йти на війну. Ну, ось я придумав, що з кожної піци 5 гривень буде йти на армію. Кожного тижня волонтер передавав відкладені кошти у благодійну організацію «Свалявський рух опору», де їх використовували на різні потреби наших військових. За цей час піцерія Івана виготовила близько 16 тисяч піц та виручила з них 80 тисяч гривень, які спрямували на Збройні сили України. То виходить 2-3, 3,5, ну в середньому 3 тисячі в тиждень, і я відношу нашим волонтерам, і вони вже дивляться, куди ці кошти потрібно розподіляти. Пан Іван розповідає, що містяни неабияк підтримали його ініціативу. Їм цікаво, бо вони якби ці 5 гривень вони дають нашим солдатам. Вони з задоволенням навіть купують ці піцу. Їм кажеться, що вони теж ці внесок роблять в ЗСУ. Друзі та працівники Івана вважають його діяльність дуже корисною та потрібною, адже кожен маленький внесок наближає нас до довгоочікуваної перемоги. У даній ситуації ця ідея, ну, можна повісти так, це взагалі обов'язок у кожного мав бути такий. Це як мінімум, що може чоловік зробити. Це здається 5 гривень, мало, але все одно піць багато і взагалі сума це чудово виходить. Що для ЗСУ це якраз треба. Військовослужбовці Збройних сил України стоять на сторожі нашої безпеки та дають гідну відсіч окупантам, не шкодуючи власного життя. Тому кожному з нас важливо долучатися до таких благодійних ініціатив та допомагати нашим захисникам.